І ось вже нарешті ми все ж таки розпочнемо розмовляти про відомих харків'ян, які... Що вони зробили? Олімпійське золото. Так, вони не обов'язково золото, взагалі-то харків'яни, що отримували медалі на Олімпійських іграх. І тож ми ускладнюємо собі завдання, ми будемо це робити, граючи в бадмінтон. Я вже готов. Так, звичайно. Ось так, це буде міні. Поїхали. Хто там був першим? Людмила Джигалова була першою. Ну, першою вона є у нашій розповіді. Так, вона є дворазовою олімпійською чемпіонкою із волейболу. Ні, з легкої атлетики, ти що? Вибач, з легкої атлетики, так. Отримала медалі. Оп. Так, і вона є нашою гордістю, і, до речі, вона є почесною громадянинкою Харкова. І це не все ще. Вона вчилася у нашій академії фізкультури, тож вона цілком є харків'янкою. Так. Ось так. А хто ще є почесним харків'янином? Почесний харків'янин також є ще Юрій Поярков. Це дворазовий чемпіон Олімпійських ігор із волейболу. Крім того, він не тільки дворазовий олімпійський чемпіон, він ще дворазовий чемпіон Всесвіту, також він дворазовий чемпіон Європи та вигравав Кубок Європи також. Так, і мало того, він занесений до Книги рекордів Гіннесу, як людина, що тричі брала участь у Олімпійських іграх поспіль. І отримала медалі у всіх трьох Олімпійських іграх. І більш того, дві з них були золотими. Так, але є одна людина, вона теж такий харків'янка. Вибач, я ще про Юрія Поярка хотіла сказати, що у нього було звання ще людина-катапульта. Ось так. А чому у нього таке звання? Ну, тому що його подачі мало хто міг прийняти. Так, є ще одна харків'янка, яка завоювала найбільшу кількість нагород на Олімпійських іграх. Це, звичайно, Яна Клочкова. Її знають усі, вона завоювала на трьох олімпіадах зразу 4 олімпійських золота. Ти давай. Окей. Бийся. Це мене буду бадьорити. Так. Ну і ще можемо сказати про Яну Клочко. Та що ж ти лобом це робиш? Ну як? А чим? Ну кулаком. А, це отак потрібно робити. Так от, ще про Яну Клочкову можемо сказати те, що багато людей вважають, що вулиця Клочковська називається саме на її честь. А чому? Тому що там знаходиться найбільший у Харкові басейн, в якому вона тренувалася, саме на Клочковській знаходиться. Але не на її честь було названо. Не на її честь, але все ж таки вона є дуже великою спортсменкою, і ми їй дякуємо за те, що вона прославила не тільки Україну, а й наш рідний Харків. І, до речі, її називали ще й золотою рибкою, ми це знаємо. І коли вона покидала великий спорт, подарунок там був. Подарували золоту рибку в акваріумі. Мабуть, ще досі з нею живе. Але ми цього не знаємо. Але, мабуть так. Ми на це сподіваємося. Мені потрібна зараз твоя допомога. Що потрібно зробити? Зніми мені все це. Так, ну, зараз все ж... Так, молодець. Один, два. Зараз так, мабуть, треба так мені ще так зробити. Все. Закінчується наш сьогоднішній спортивний ефір. А на жаль. На жаль. Не встиг. Ви знаєте, головне насправді це те, щоб ми з вами були здоровими, щоб у нашому здоровому тілі був завжди здоровий дух. Саме цього ми вам і бажаємо. Тож займайтесь спортом, тому що спорт, як і сміх, звичайно, він продовжує ваше життя. І якщо ви будете спортивно развиними, все буде добре. Все буде добре, так, тож нехай все буде добре. Бувайте, в гарного вам початку тижня, на все добре. Ну і я з вами прощаюся до завтра, а Ваня до середи. Так, до середи. Бувайте. Пока-пока.